Presiden Chechnya Ramzan Kadyrov membagikan rekaman video tentara Ukraina Yagan mengirim pesan terbuka kepada Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky di ibu kota Kiev. Mereka kecewa dengan para komando militer di Kiev karena tidak memperhatikan kebutuhan amunisi dan artileri pasukan di garis depan. Sementara pasukan Rusia dan sekutunya dilengkapi artileri canggih, saya yakin bahwa mereka akan dinyatakan sebagai pembelot, meskipun mereka sebagian benar dalam situasi ini. Komando militer Ukraina hanya hebat di media sosial dan media-media di barat. Prajurit ini menyadari mereka dikorbankan dan belum terlambat untuk menyerah sebelum pasukan kami datang. Demikian keterangan video yang diunggah Kadyrov di media resminya. Prajurit Ukraina ini berada di garis depan di wilayah Seversky, Luhansk, Timur Ukraina. Ми рота 10-ї бригади 8-го батальйону, які зараз базуються біля міста Сіверськ, звертаємось до вас, пан президент, до вас, пане Залужний, та до усього українського народу. Прийшов час вислухати і нас. Так як на сьогоднішній день ми тримаємо оборону в самій гарячій точці нашої країни. Зі всіх сил віримо, що про нас не забули. Ми вимагаємо негайної ротації нашого складу, який залишився, тому що фізично та морально ми вже не маємо сил. Належного бойового командування у нас немає. Важкої техніки немає, надійного тилу немає, артпідтримки також немає, хоч нам допомагає увесь світ, але у нас нічого такого немає. Ми тут один на один з ворогом, з автоматом у руках проти танків. Обіцянки нашого так званого командування не виконуються вже більше 3 тижнів. Хтось собі збирає зірочки на погони, а хтось йде на вірну смерть. Це неприпустимо. Ми не відмовляємося захищати нашу державу, але в таких умовах нам немає чого втрачати, і ми будемо змушені відмовлятися виконувати усі бойові завдання, тому що в першу чергу ми люди, а не м'ясо. Ми не одні такі, нас дуже багато. Систему потрібно міняти, бо не буде кому захищати нашу батьківщину. Ми вимагаємо негайної ротації або відмовляємось нести службу в 10-й бригаді. Слава Україні! Героям слава! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.